Діюча київська влада, минула влада теж цим займалася, але ми говоримо в сьогоднішньому часі, як обманює киян. Зараз всі знають інформпривід про те, що зонінг розроблено і проводиться громадське обговорення зонінгу. Так от я стверджую, що зонінг – це є корупційний інструмент для легалізації незаконних будівництв, у тому числі в історичній частині міста. Всі ви чули проблеми на Поштовій площі. Там збудовано певні ресторани, торговий центр і заклади комерційного призначення без землевідведення. Тобто в нашій країні можливо листом заступника міністра скасувати земельний кодекс для одних і всіх інших направити в русло законодавства. Ми відкрили кримінальне провадження по Поштовій площі. Вчора відкрили кримінальне провадження по вулиці Нагорна, 25. Я декілька слайдів вам покажу. Це феноменальний злочин тих самих людей, які забудовували історичну частину міста Києва. Всі ви пам'ятаєте Івана Куровського, Карнегі-центр на Печерську, який вище Лаврської дзвіниці. Комуністи собі не дозволяли будувати вище Лаврської дзвіниці. Ці покидьки збудували. Значить, і інші видатні зодчі міста Києва участвують у тотальній варварській забудові столиці. Зокрема, на Татарці є такий собі ландшафтний парк, і Кирилівський гай він називається. Поряд гора Юрковиця, яка тотально знищується вже протягом 5 років останніх під забудову. І характерним є факт, що там майно і земля киян.